Добрий день, шановні наші учасники школи, да? Природнича школа учнівської молоді. Ну, цікаво. Я сподіваюся, що ви всі певним чином зацікавились біологією, рослинним світом, принаймні, можливо. І тому дозволю собі трошечки сьогодні з вами провести бесіду. Тема така цікава – генетика систем розмноження. Да? Ну і трошечки буде стосуватись селекції, бо взагалі мені сказали, що я повинна про генетику і селекцію розповідати. Але, мабуть, ви знаєте, що це настільки об'ємна генетика і селекція разом, щоб нам не вистачило з вами не те, що однієї години, а, можливо, і цілого року не вистачило з вами на заняття для того, щоб повністю про все розказати. Ну, я сподіваюся, що ви якісь ази, принаймні, що є у нас хромосоми, що в хромосомах є гени, оці ази ви вже знаєте. Тому мені сьогодні з вами буде значно легше. І так, генетика систем розмноження. Що ж таке розмноження? Притаманна всім організмам властивість відтворення собі подібних, відповідно. Да? Що забезпечує безперервність і спадкоємність життя. Ось таке наукове твердження, що ж таке розмноження. Зрозуміло, що кожний організм, який створила наша матінка природа, існує в першу чергу для того, щоб радувати людей, ну і розмножуватись, давати нащадків по собі. І чим більше буде нащадків, тим краще буде для цих рослин. Вони будуть займати більшу територію, і їм буде краще жити на цій планеті. Розмноження багатоклітинних організмів, як тут написано. А навіщо? Це таке розмноження багатоклітинних рослин відбувається в першу чергу двома шляхами. Безстатевим і статевим шляхом. Сподіваюсь, такі речі вам теж більш-менш відомі. Безстатеве розмноження. Цікаве розмноження – коли у нас з генетичної точки зору, да, відбувається відтворення однакових за генетичним станом організмів. Тобто генотип, да, оцих організмів буде такий же, як безпосередньо тієї рослини, яку ми взяли в якості материнської. Що у нас там за квіточка? Лілія. Ви ж знаєте, мабуть, що лілії розмножуються цибулинками, да? Маленькі цибулинки відростають на материнській. Цими цибулинками, відповідно, ми розмножуємо такі гарні, чудові квіти. Ну і це всім відома картопля. Як ми, можливо, хтось приймав участь колись, да, висаджувані вдома картоплі. Ми знаємо, що ми беремо? Бульбу беремо, да? Відповідно. Але тут у бульби цікава річ. Можна навіть відрізати ось цю частиночку з вічками, там меристема є, да? Посадити, і виросте абсолютно нова повна рослина. Тут цікава властивість клітиночок, називається тотіпотентність. Да? Такий цікавий вираз, коли кожна клітиночка містить інформацію про будову всієї рослини. Ми беремо бульбу, чи там є коріння, нема коріння, чи є там стебло, нема на бульбі, да, стебла, але ж виростає повністю вся рослина із корінчиками, із стеблом, із квіточками в подальшому, і вона дає нових нащадків, але при цьому відтворюється такий же самий генотип з генетичної точки зору, да, як був у тієї вихідної рослини, бульби якої ми викопали і тримаємо на посадку. Відповідно, способи, крім бульб і цибулиночок, у нас є ще інші способи вегетативного розмноження. Кореневищами, бульбоцибулинами, вусами, кореневими паростками, черенкуванням, прививками. Малина. Хто знає, як вона розмножується? Що вибираємо з цього переліку? Ні, малина.
кореневі паростки. Якщо ви хоч раз бачили, рослинка малини, а з усіх боків виростають нові рослинки, відповідно, правда ж? А це і різбородчатий такий гарний, кореневище у нього. Кореневище можна розрізати, і ми тоді розмножуємо. Чи цікавий сорт. Вибачте, будь ласка, Алла Герасимовна, телефон. Ми розмножуємо, розрізаємо кореневище відповідно, і у нас виходить багато, звичайно, з бруничками. Відповідно, розмноження, але знову-таки ми розмножуємо рослини одного сорту, одного генотипу, і у нас завжди у всіх варіантах розмноження будуть такі гарні квіточки розквітати. Трояндочки. Ось тут два варіанти можна вибрати. Можна вибрати черенкування, або можна прививки вибрати. Відповідно, на шипшину прививають багато-багато череночків, можна, якщо у вас є багато рослиночок, виросших шипшини. І ми знову одержимо велику кількість, але знову ж таки рослиночок цього сорту, які будуть давати ось такі гарні, чудові квіточки. Тому вегетативне розмноження – це безстатеве розмноження, і воно з генетичної точки зору дає нам рослини з однаковим генотипом. Зрозуміло? Зрозуміло. На відміну від безстатевого розмноження, статевий тип розмноження, відповідно, нам необхідні статеві клітини, гамети вони називаються, і при злитті двох таких статевих клітин утворюється новий організм із зиготи. Одна клітиночка, яка утворюється при злитті яйцеклітини і спермії у рослиночок, називається зигота, і з неї в подальшому утворюється насінина, з якої виросте нова рослина, яка буде містити вже об'єднання ознак двох батьків. Тому на відміну від безстатевого розмноження, при статевому розмноженні у нас утворюються рослини з різними вже генотипами, відповідно. Статеві клітини, відповідно, повинні мати не таку саму кількість отих хромосом, які містяться в ядрі, і які, кожна з яких містить молекулу ДНК, в якій знаходиться вся інформація про організм, його будову, його властивості, його функції. Правда? Так ось, завжди кожен вид має сталу певну кількість хромосом. Називається хромосомне число. Є пшеничка м'яка. З неї виробляють борошно, випікають хліб, булочки, тортики. Відповідно, так ось у пшениці м'якої 42 хромосоми завжди. У жита, чорний хлібчик, з нього теж смачний, правда? 14 хромосомочок. А у нас з вами хто знає, скільки хромосомочок? Ой, молодці, все знаєте, 46 хромосом. Так ось, щоб 46 хромосом весь час відбувалось при злитті двох гамет, оці статеві клітини повинні мати вдвічі меншу кількість хромосом. Правда же ж? Інакше 46 плюс 46 – вже 92 хромосоми, а це вже непорядок. Матінка природа такого не допускає, не дозволяє. Ну, відповідно, мабуть, ви і знаєте вже, що є відповідно такий процес, який відбувається перед тим, як у нас будуть утворюватися статеві клітини. А да, для рослиночок статевими клітинами є білкові зерна. А де білкові зерна утворюються, хто скаже? Тичинки є, пригадуєте? Там є пиляк і тичинкова нитка. Так ось дійсно в пиляках у нас, вон пиляк намальований, в пиляках є така спеціалізована тканина, тільки вона може поділятись таким чином, що буде зменшуватись кількість хромосом. І цей процес називається мейоз. Да? Якщо, на жаль, нема у мене
у казочки. Якщо подивитись, чотири хромосомки оцій клітиночці, вихідна материнська клітиночка. Вона має два набори хромосом, як і всі інші клітиночки. А ось після вже першого поділу клітиночки мають тільки дві хромосомочки. Відбувається зменшення кількості хромосомочок. І в подальшому в кожному з пилкових зерен буде тільки дві хромосомки. Більше вже не треба, якщо нам треба відтворити чотири хромосомочки в зиготі. І таким же чином маточка, да? Приймочка, стовпчик і завість в маточці. То ось завізі є насіннєві зачатки. І в цих насіннєвих зачатках теж знаходиться ось така спеціалізована археспоріальна тканина, яка здатна поділятися ось таким же способом, мейозом, і відповідно утворюється вже тут складна система у рослин, зародковий мішок, але ось тут є яйцеклітина, яка має теж вдвічі меншу кількість хромосом. Таким чином у нас статеві клітини мають половину хромосом від вихідної батьківської клітини. І при злитті таких хромосомочок, відповідно, у нас буде процес запліднення і утворення насінини. Але якщо у нас є рослини, і є пилок, і є, відповідно, маточка в квіточках, нам необхідно оптимально зробити що? Перенести пилок з однієї рослини на іншу. Хоча ми знаємо з вами, що є рослини, які розмножуються самозапиленням. Їм не потрібні ніякі переносчики, їм не потрібні ніякі чинники. Як правило, у них запилення відбувається в закритій квітці. Соя. Чули таку назву рослинка? Невеличкі у неї квіточки, вони запилюються в бутоніще. Та ж пшеничка наша, вона теж самозапильна культура. У неї запилення відбувається в закритому бутоні. Відповідно. Але не є це темою нашої сьогоднішньої лекції. При самозапиленні утворюються рослинки, які називаються в генетиці гомозиготні. У них в генах ген забарвлення насіння, наприклад. Да? У них в цих генах однакові алелі гена, або домінантні, або рецесивні. І оцей гомозиготний стан, на жаль, він формує рослини, у яких властивості більш-менш однакові. І коли у нас, не дай Боже, буде якась дуже значуща зміна оточуючого навколишнього нашого середовища, такі рослини можуть загинути, у них генетична, кажуть, варіабільність достатньо вузька. І саме через це рослин, які розмножуються самозапиленням, в природі 10% десь. Десь біля 10%. А більшість рослин у нас запилюється перехресно. Це означає, що для того, щоб зав'язались насіння, на приймочку маточки їх квіточок повинен попасти пилок з іншої рослинки. Ну і відповідно, да, внаслідок цього перехресне запилення вимагає наявності певних чинників, які переносили пилок. І хто у нас може, що у нас може переносити? Вітер може переносити. Є водні рослини, у яких вода може сприяти перенесенню пилкових зерен. А є ще живі організми. Комахи і навіть ота калібрі. Як її ще називають, не знаєте? Ні, птичка-метелик. Птичка-метелик, бо вона настільки швидко маше своїми крильцями, коли літає. Да? Дуже-дуже подібно виходить. Так ось, рослини, які запилюються вітром. Придивіться, будь ласка, на них. Уважно придивіться на ці рослинки.
Подивились? Ось вам приклад рослин, які у яких комахи переносять пилок. Ентомофільні види, кажемо, комахозапильні. В чому ви бачите різницю між ними? Що потрібно рослинкам мати для того, щоб комахи, в першу чергу, їх побачили? А? Пелюстки. Що? Школярі нехай, так? Так, абсолютно вірно. По-перше, квітка має яскраві пелюсточки. До речі, бджоли не зовсім розрізняють червоні кольори. І тому, якщо так подивитись на полі, дика природа, небагато квіточок мають червоне забарвлення. Сині, білі, жовті, рожеві. А ось червоних яскраво щось дуже мало. Крім маків і не скажеш навіть, правда? Аромат, нектар, відповідно, да, абсолютно необхідний. Ну і до того ще, якщо придивитись до тих пиляків, ліворуч. Як ви думаєте, це пилок рослини вітрозапильної чи перехресно-запильної? Подивіться, гладенька поверхня така, да? Абсолютно гладенька поверхня. Хіба, да, абсолютно вірно, вітрозапильна рослина має ось такий гладесенький пилок. Ну а тут, подивіться, яке різноманіття. Зовнішній шар, вкритий якими цікавими виступами. Да? Ну подивіться, ну як же ж тут комаха пролетить. Хіба вона не зачепить таке пилкове зерно? Зачепить таке пилкове зерно. Ну а тут зверніть увагу ще. Ось це пилок вітрозапильної культури. Малесенькі пилкові зерна, вони ще можуть мати пухірці повітря всередині. Для чого? Для того, щоб вітер підняв їх. Да? Коли квітує кукурудза, пилкові зерна спостерігаються на висоті до 3000 метрів. Уявіть собі, як високо піднімається оце хмара пилку для того, щоб перенестись на великі відстані. Правда же ж? Таке ж саме дуже гарно, коли квітує поле жита. Воно перехресно запильне, пиляки ми бачили з вами, я вам показувала, то було жите якраз. Ой, вибачте, вибачте. Ось пиляки, які гарні. Вони продукують величезну кількість пилку. Чому? А тому, що якраз у вітрозапильних рослин немає впевненості, що пилок перенесеться. А може вітру не буде, пилок впаде. Тому треба величезну кількість пилку запасти для того, щоб все ж таки запилення відбулося. У кукурудзи ось це одне, оце одне суцвіття волить. Мільйон пилкових зерен. А в качані там ну, максимум 400 утворюється насінин. Це як що, великий качан. Мільйон і 400. Уявіть собі, яка матінка природа в даному випадку, да, запаслива, як вона запасає величезну кількість. А ось, знову ж таки, бачите, у перехресно-запильних видів пилкові зерна великі. І їх невелика кількість. Бо тут вже є певні чинники, які можуть перенести пилкові зерна, і більша впевненість в тому, що запилення все ж таки відбудеться. 20 травня 2017 рік Організація Об'єднаних Націй встановила Всесвітній день бджіл. Чому? На планеті Земля виникла величезна проблема. Види бджолиних зникають. А якщо види бджолиних зникнуть, то відповідно з перехресним запиленням буде проблема. Вже зараз дерева кави нема чим запилювати. Кажуть, що найближчим часом врожайність кави буде знижуватись і знижуватись. У нас в цьому році, наприклад, навесні були такі умови, що спочатку була висока температура,
І дерева фруктові розквітли на 3 тижні раніше, ніж той термін, який є для них звичним. А у бджіл свій період, вони ще спали, вони ще не вилетіли. І внаслідок цього, ну принаймні на Київщині, не було нормального запилення, яблук майже нема. Ось вам приклад того, що означає перехресне запилення для подібних рослин. Ну і до того ж, непродумана діяльність людини в першу чергу. Я в науці працювала з люцерною, є така бобова кормова культура. Так ось, в 50-х роках ще Україна дуже велику кількість насіння експортувала. Все було нормально. А потім почались інтенсивні розпахування земель. А величезна кількість запилювачів люцерни – це дикі види бджолиних. А дикі види бджолиних в більшості випадків живуть в землі. А земля для них необхідна цілинна. А на Україні розпашка всіх цих цілінних земель найбільше в Європі. Знищили місця гніздування диких бджіл, внаслідок чого диких бджіл майже немає і у нас на Україні також. Тому, коли людина щось робить, вона повинна дуже-дуже думати не тільки про свої вигоди, а й про те, як її діяльність буде впливати на оточуюче середовище. Які наслідки будуть від такої діяльності? Чи все ми робимо правильно, чи все ми робимо на благо матінки природи, ну і нашого подальшого життя? Що робити рослинам, якщо немає запилювачів? Вони повинні перейти на самозапилення. У них іншого виходу нема. Але у перехресно запильних видів. Внаслідок того, що при самозапиленні утворюються цікаві генотипи, зараз я покажу їх, відбувається явище, яке називається інбредна депресія. Рослини стають менш урожайними. Кукурудза, вона ж фуражна культура, да, кормова культура. На силоси її можуть бути, да, скошувати, коли у нас велика кількість тварин була в Україні на фермах. В першу чергу кукурудзою годували. Так ось, відбувається значне зниження висоти рослин, урожайності, і називається це інбредна депресія. Рослинки ліній – це ось такі – метр, метр 20, а гібрид – 3,5. Є різниця, відповідно, да? Чому так відбувається? Ну, щоб показати, я нагадаю вам, да, що з часів Грегора Менделя певним чином позначають гени і їх алелі. Да? Домінантний алель Грегор Мендель, домінус, той, який у гібриді першого покоління, да, проявляється. Домінантний алель, рецесивний алель, ну і генотипи. Домінантна гомозигота, рецесивна гомозигота і гетерозигота. Згадали. Так ось, що відбувається у нас? Перехресно запильні види, як правило, є гетерозиготами. Гетерозиготи. От тут F2 гетерозиготи у нас, да? Домінантна алель, рецесивна алель. Що у нас відбувається, коли такі рослини між собою схрещуються? Подивимось. Зразу ж у нас утворюється 25% генотип називається домінантна гомозигота. 25% рецесивна гомозигота. І тільки 50% от тих гетерозигот. А оці 25 рецесивних гомозигот, у них можуть негативні гени перейти в рецесивний стан, а це може бути напівлетальні якісь гени, і саме вони зумовлюють зниження урожайності, і відповідно інбредна депресія через ось таке дуже велике зразу ж розщеплення у гетерозигот, якими є перехресно запильні види. Оце вам наслідки інбридингу, самозапилення у перехресно запильних видів. Для того, щоб
оскільки матінка природа у нас дуже і дуже винахідлива, вона утворила декілька механізмів, щоб нащадки перехресно-запильних видів не страждали від цієї інбредної депресії. Вона винайшла механізми, які запобігають проходженню самозапилення. Є різноманітні варіанти. Гречка, наприклад, вона має квіточки різної морфологічної будови. У неї є форми, що мають дуже довгий стовпчик. Ось, довгий стовпчик, і при цьому тичиночки дуже коротенькі знизу знаходяться. У такої форми ніякого самозапилення не може. Примочка не може бути. Примочка маточки зверху, тичинки знизу, відповідно. Є різні варіанти, коли не одночасно достигають в квіточці пилкові зерна і примочка маточки. Пилкові зерна вже вилетіли, вони вже достигли, а примочка маточки ще власний пилок не здатна сприймати. Ну і інші різноманітні механізми. А може ви пригадаєте, який механізм найкраще, який тип рослин найкраще запобігає проходженню самозапилення? Обліпиху, знаєте? Що там у неї? Дводомність. Дводомність. Що означає дводомність? На одному дереві жіночі квіточки, а на іншому дереві чоловічі квіточки. Ось в даному випадку ж точно самозапилення ніяк не буде, правда? Тільки перехресне запилення можливо у дводомних рослин. Є ще однодомні рослини, як кукурудза. У неї чоловіче суцвіття – волить, да? Ну і жіноче суцвіття – це той качан. Так ось спочатку квітує волить. Волить вже відцвіла, пилок вже весь висипався. А тільки після того висуваються оті тичинкові нитки з примочками. Хоч раз бачили, можливо, кукурудзу на полі, да? Так ось неодночасність достигання – це теж варіант. Але у кукурудзи можливий варіант, коли ще квіточки утворюють пилок, а примочки-маточки теж вже здатні сприймати. Тому у кукурудзи, наприклад, самозапилення – можливий варіант. І у інших представників, відповідно, рослин теж можливі варіанти самопроходження самозапилення. Але знову ж таки, навіть якщо самозапилення відбулося, матінка природа винайшла генетичний механізм, який точно не дозволить своїм пилковим зернам проростати на примочці власної маточки. І ці системи називаються генетичні системи самонесумісності. Розрізняють, як тут написано, гетероморфну і гомоморфну систему. Гетеро – різний. Ось гречка – представник. У неї квіточки різної будови. На полі у нас один сорт, а серед цих рослин половина рослин будуть мати короткий стовпчик, а половина рослин будуть мати довгий стовпчик. І відповідно у неї така система, яка дозволяє проростати на власних примочках тільки пилку з іншої морфологічної форми рослин. А свої пилкові зерна не проростають. Там взагалі цікава історія, але сьогодні ми не будемо про них вести розмову. Інша система – гомоморфна. Тут у рослин однакові квіточки. Але на чому базується генетика запобігання? Є всередині, в генотипах, гени, які від англійського слова self-incompatibility, self-incompatibility, не сумісність, да, називаються генами S. Ми з вами звикли, що ген має два алеля – домінантний і рецесивний. А в даному випадку ген має декілька абсолютно рівнозначних алелей. І такий варіант називається серія множинних алелей. Алелі однакові між собою за генетичною сутністю, так би мовити, при цьому.
Рослина, як правило, у нас має два набори хромосом. І в рослині в парі гомологічних хромосом знаходяться два якихось алеля гена С. Це зрозуміло? Якщо у нас маточка, то приймочка, стовпчик і оці оболонки у нас мають два набори хромосом, так і як вся рослинка. Один набір хромосом у нас тільки ось тут. Ось тут є. А ось пилкові зерна після мейозу, вони мають тільки один набір хромосом. І в кожному пилковому зерні один алель із цієї серії. Що означає в даному випадку серія? На полі багато рослин. Кожна рослина має два якихось алеля. А всі разом, якщо ми проаналізуємо, просумуємо, буде мати майже всі-всі-всі алелі цієї серії. Тому у кожного, в кожній рослині одночасно різні підбірки ось цих алелей гена С. Не обов'язково S1, S2, як тут показано, S1, S2 в усіх рослинах. У них, як правило, різна комбінація із цієї серії. Біла конюшина, можливо, хоч раз бачили на полі, повзуча конюшина з білими квіточками. Так ось у неї 212 алелей оцих генів. Уявіть собі, на полі, а в кожній рослині тільки два алеля може бути. А вся от, ось ця сума, да, то яка ймовірність того, що поряд будуть дві рослинки з однаковими алелями? Дуже низька. Тому поряд будуть рослинки якраз з абсолютно різним набором алелей гена С. І що відбувається? А механізм заключається в тому, що якщо у нас в приймочці маточки і в стовпчику знаходяться алелі гена С такі самі, як в рослині, вибачте, якщо в приймочці маточки знаходяться ось такі алелі, да, то в пилковому зерні такі ж самі алелі розпізнаються, і такі пилкові зерна ніколи не проростають. Якщо в приймочці маточки такі самі алелі, як в пилковому зерні, то S3 інший алель. І ось таке пилкове зерно може спокійнісінько прорости. Відповідно, як ви бачите на цьому слайді, S2 на цьому малюночку, S2, S4 можуть прорости, тому що тут тільки S1, S3. І тому у нас при запиленні є на рівні вже приймочки маточки добір. Своє пилкове зерно чи чуже пилкове зерно. Так сталося в моєму житті, що я навіть дипломну роботу в університеті Шевченка писала якраз по несумісності. І ми дійсно бачили під мікроскопом пилкові зерна на поверхні, не проростаючи при самозапиленні, яке ми штучно робили. Або якщо навіть і проростало, то на рівні ось тут стовпчика оцей кінчик взривався, буквально взривався. Спермії виходили в стовпчик, а відповідно запліднення вони не могли дати. Ось такий механізм чудовий розпізнавання відповідно пилкових зерен, своїх і чужих. Чужим дозволено проростати, а своїм – ні. І це найдієвіший механізм, досить жорсткий механізм, який у перехресно запильних видів запобігає проходженню небажаного самозапилення. Але що ж тепер робити все ж таки тим бідним рослиночкам, да, яких не мають ось таких гарних запилювачів? Гарні запилювачі. Джміль. Дуже ефективний запилювач. Він великий. Він може розкрити любу квіточку. Бджола. До речі, ви знаєте, що серед медоносних бджіл існує спеціалізація? Да? Так ось...
Так ось серед бджілок є такі, які збирають нектар і тільки нектар, а є такі, які збирають пилок і невеличку кількість тільки нектару. Зверніть увагу, обножки, бачите, оце пилок. Отут пилку багато, вона його збирає, лапочками щищає і складає. Дуже цікаво. Але, на жаль, оцих пилкозбирачів в родині бджолиних 3%. А більшість якраз збирає нектар. Але, незважаючи на те, що бджола збирає нектар, вона прилітає на рослинку. А у неї щетиночки є? Є. Вона пилкові зерна на себе збирає. А прилітаючи на іншу рослинку, вона, відповідно, пилок віддає і новий пилок на себе збирає. Медоносні бджоли – дуже гарні запилювачі, незважаючи на їх спеціалізацію. Про спеціалізацію це я сказала для того, щоб перейти до іншого. Ну і знову ж таки, приваблювання, да, запилювачів. Ми сказали, різноманітна форма квіточок, колір, аромати. Все це еволюційні пристосування для приваблення комах-запилювачів у перехресно-запильних видів. Деякі види взагалі на шантаж, як то кажуть, на підміну переходять. Да. Орхідея в Австралії дуже нагадує самку оси, яка там водиться, австралійська. Дуже нагадує. Самець прилітає, збирає пилок, а потім відлітає на іншу квіточку. Але пилок збирає і, власне, прилітає в більшості випадків на квітку цієї орхідеї цього виду. Бобові, пригадайте, 5 пелюсточок. У яблуні 5 пелюсточок, відкрита квіточка без нічого, а тут змінена морфологія. І це теж для того, щоб приваблювати певних диких якраз запилювачів, відповідно, є. Да, парус, весла, як крильця певного, да, певної комахи, а це наче тіло комахи, човник отой, яка видозмінена форма тільки для того, щоб приваблювати комах запилювачів, відповідно, люцерна. Ну, що ж тепер робити? Що ж тепер робити? Проблема зникнення бджолиних вже не теперішня, вона давня. Ще в середині 20-го століття в багатьох країнах світу цю тенденцію, на жаль, відмітили. Ну, я працювала з люцерною в науці, тому я більше знайома з цією проблемою. Таку во Франції, в Угорщині, в Фінляндії, в інших країнах, в Італії, до речі, в 70-х роках писали, нема комах запилювачів, селекція направлена на зміну типу запилення перехресно-запильного виду. Тобто люцерну почали переводити на самозапилення. Нема комах, що робити? Ну, нема кому запилювати. Якщо раніше урожайність насіння була 6 центнерів, 600 кілограмів з гектара, то тепер в крайньому випадку 150-200. Маловато, однак, правда ж? Ось такі, відповідно, проблеми спонукали селекціонерів шукати вихід цього становища. А для того, щоб перевести перехресно-запильний вид на самозапилення, в першу чергу треба подолати систему самонесумісності. Вона жорстка, вона не дозволяє. І ось були виявлені мутантні форми. Що таке мутація, знаєте? Да? Зміна безпосередньо в гені, да? І яка успадковується. Так ось були знайдені форми, у яких в генах самонесумісності були мутації. І виникли алелі, які назвали алелі самофертильності або самосумісності. І називаються вони в генетиці SF-алелі. Рослина, яка має SF-алель, відповідно, здатна до самозапилення. Пилок проростає, насінина може утворитись. Але ж є ще інбредна депресія. А її теж треба якимось чином долати. Да?
Так ось селекціонери змогли різноманітними доборами підібрати таку комбінацію генів в генотипах нових сортів, які дозволили все ж таки подолати цю інбредну депресію. Люцерна – це кормова культура, і у неї використовується зелена маса. Тварини дуже полюбляють, тому що вона високобілкова, містить велику кількість вітамінів. До речі, пророще насіння люцерни зараз продають в оцих сумішках мікрогрін. Чули назви? Так ось один із компонентів – це проросле насіння люцерни. І через це на Заході, якраз на Западі, в західних країнах, велика потреба в насінні люцерни для виготовлення мікрогріну, бо там це дуже поширене явище використання цього мікрогріну, відповідно. Так ось на люцерні вдалося все ж таки подолати оцю самонесумісність раз за рахунок використання СФ-алелей, ну і подолати дію негативну інбредної депресії. І урожайність таких сортів у нас вже на рівні достатньому, відповідно, на достатньому рівні, на такому, як і у звичайних сортів, які є перехресно запильними і не мають алелей самофертильності, відповідно. А яким же чином можна виділити оці СФ-алелі, те, що називається? Свого, це вже майже 50 років тому, в Інституті землеробства, який розташований недалеко від Києва, по Одеській трасі, там 5 кілометрів десь, була державна програма, видані гроші, для того, щоб селекціонери створили якраз сорти люцерни, схильні до самозапилення. І розпочали роботу. Був там, на жаль, покійний вже Бобер Анатолій Федорович, який був родоначальником створення таких сортів. В чому проблема люцерни, знову ж таки, крім несумісності, крім інбредної депресії? А ще проблема в тому, що у неї ось така будова квіточки. І ось цей човник, він закритий. Зрослись пелюсточки. А для того, щоб відбулось запилення, обов'язково необхідно, щоб квіточку розкрив хтось. І ось комахи, якраз запилювачі дикі, дуже легко з цим справляються. Вони більші за розмірами. Джміль взагалі ідеально розкриває квіточку люцерни і сприяє запиленню. А у медоносної бджоли квіточку можуть розкривати тільки оті 3% пилкозбирачів єдині. А медоносна бджола, яка нектар збирає, вона не відкриває квіточку. Вона сідає збоку, хоботок опускає, нектар п'є, а квіточці з цього ніякої користі немає. Пилок вона не збирає. Якщо квіточка не розкрита, ніякого запилення не відбувається. На жаль. На жаль. Тому необхідно було подолати ще і цей негарний механізм. Там є спеціальний замковий механізм, як замочок. Він утримує всередині маточка. Пригадуєте, 9 тичиночок зрослись навколо маточки, одна вільна там є, відповідно. Із цією проблемою справились, знову ж таки, доборами. Був створений прилад спеціальний, який дозволяв вимірювати легкість розкриття квіточки. Проаналізовано 89 тисяч квіточок. І, відповідно, виділено 100 рослиночок, які мали легке розкриття квіточок. Внаслідок вітру на полі, внаслідок того, що суцвіття хилитаються, да, торкаються одне одного, квіточки розкриваються. А якщо таким рослинам ще додати алель самофертильності, що вони від самозапилення можуть зав'язувати насіннячка, то якраз
нормальний варіант для того, щоб можна створити сорт, який буде давати насіння від самозапилення і при цьому бути урожайним. Яким чином ми виділяли оці форми з СФ-алелями? Для того, щоб виділити, необхідно провести самозапилення, примусове самозапилення на всіх квіточках. У яких немає СФ-алеля, не будуть зав'язувати під ізолятором насіння, а у яких є СФ-алель, відповідно, зав'яжуть якісь боби. Так ось спочатку з 25 тисяч рослин виділили 160 рослин, які взагалі зав'язали боби, просто зав'язали боби. Бо був такий жорсткий рік, коли в липні місяці були суцільні дощі, була низька температура, що для запилення категорично не показано. І ось в таких жорстких умовах тільки ці рослини зав'язали боби просто. І ось на цих бобах ми робили ось це вже – штучне самозапилення. Пінцетиком, бачите, отак трохи нажимаємо, і тичинкова маточкова ця колоночка вилітає із човника і вдаряє по парусу. До речі, тут настільки високий тиск, що коли спочатку починали роботу в Інституті землеробства з люцерною, мені розповідали, що бджоли, які ще не знали, що таке люцерна, бо ніколи там не вирощували люцерну, Київська область – це взагалі-то північний ареал поширення синьо-квіткової люцерни. Далі вже зими такі погані, що не витримує люцерна, там інші види. І ось не було люцерни ніколи, і бджоли не знали, що таке. Аромат є, нектар є. Бджола прилітала, і якщо вона могла навіть відкрити човник, при вистрілі бджола затискалась човником до парусу, вирватися вона не могла, бо там тиск 2 атмосфери. Це високий тиск, відповідно. І бідна бджілка помирала. Але вони настільки швидко вчаться, що на другий рік тільки окремі бджолочки таким чином гинули, а на третій рік не було жодної бджоли прижатої. Якимось чином інформація була передана, що не треба сюди летіти. Навіть з цієї точки зору, бачите, з комахами-запилювачами велика проблема була. Ну, ось таким чином ми працюємо, збираємо в гілочки, відповідно, з квіточками, вміщуємо в ізолятор, потім відкриваємо все це під пінцетиком, рахуємо кількість, відповідно, кожну квіточку відкрили, порахували. У нас тут є етикеточка. На етикеточці обов'язково ми пишемо дату, коли ми це зробили, кількість квіточок, які ми самозапилили, ну і, власне, що ми зробили, чи самозапилення, чи перехресне запилення, схрещування якесь ми зробили, відповідно. Все це ми відмічаємо на етикеточках. Потім, відповідно, піднімається ізолятор, зав'язується, прив'язується до якоїсь опори, бо йому стояти 45 днів. Через 45 днів боби дозрівають. А ось такі боби, бачите, гарні які, на люцерні. А коли боби дозріли, ми ізолятор знімаємо, потім аналізуємо, а скільки ж бобів у нас зав'язалось. На етикеточці стоїть кількість квіток. І відповідно, ми можемо вирахувати процент зав'язування бобів від самозапилення примусового. І таким чином ми відбираємо форми з високим рівнем зав'язуваності при самозапиленні. У нас були форми, у яких до 75% зав'язувались боби при самозапиленні. Ось такий високий достатній рівень. При цьому необхідно відмітити, що ці рослини здатні до перехресного запилення на 100%. Якщо є комахи, вони чудово вибирають навіть ці рослини з алелями СФ. Тому що нектар є, нектарники продукують велику кількість нектару,
Квіточка приваблює своїм кольором, синій колір для бджіл дуже привабливим є, і відповідно немає проблем. Самозапилення в даному випадку – це механізм, який допомагає в несприятливі умови, в несприятливих умовах. Зав'язати хоч щось, як то кажуть, да? Розумієте, да? Відповідно. Ну і ось від відділі генетики були створені сорти з рівнем зав'язуваності 45-55%. Ці сорти занесені в реєстр сортів рослин, придатних до поширення в Україні, і зараз вирощуються тими господарствами, у яких є потреба кормити тварин, принаймні, на жаль. Таких господарств все менше і менше, тому що ферми зникають останнім часом, на жаль. Будемо сподіватися на краще, будемо сподіватися на те, що в нашій Україні настане мир, що наша держава повернеться на те, що будемо відновлювати всі галузі нашого господарства. А Україна була аграрною державою, і надалі, я думаю, що аграрна сфера буде основною сферою, яка буде приносити валютну виручку. Ви знаєте, що велика кількість сільськогосподарської продукції ми відпускаємо на експорт. Тому я бажаю, щоб ви приклали всі зусилля для вивчення біології, бо це наука без... Безперечно, наука майбутнього, особливо генетика і селекція. Бо кожного разу, коли ви відкриваєте холодильник і хочете щось взяти, поїсти, навіть не відкриваючи холодильник, навіть коли ви берете просто булочку до кави, не треба каву вам ще, до чаю все ж таки, да? Ви повинні розуміти, що борошно виробляється із зерна. Зерно вирощується агрономами, але агрономи вирощують не просто зерно, а агрономи вирощують сорти та гібриди. А сорти та гібриди створюють селекціонери. Вони є творцями нового. Достатньо сказати, що якщо ви будете агрономом навіть, маєте власну ферму, мати власну фірму сільськогосподарську, то ви знаєте, що закупівля зерна нового сорту при тій же технології вам дасть 30-40% прибутку. Зразу. Тільки те, що ви будете вирощувати новий сорт. Бо нові сорти урожайніші, вони стійкіші і, відповідно, мають кращу продукцію. Тому я всім вам бажаю успіхів. Немає значення, ким ви станете в майбутньому. Але любіть матінку природу, вона вам віддячить. Ну і сподіваюся, що ви будете гідними громадянами нашої вільної України. Будьте здорові, всього вам найкращого. До зустрічі наступних, можливо, наших з вами засіданнях школи, природничої школи учнівської молоді.